Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко. Про події вівторка дивіться вже зараз. Без тендеру ЗАЙС чиновники планують змінити міську програму співфінансування ОСББ та ЖБК. Дистанційка для школярів та пільги на проїзд за графіком. В Дніпрі посилили карантинні обмеження. Не коронавірусом єдиним. Зростає на Дніпропетровщині і захворюваність на грип та ГРВІ. У Дніпрі стартували змагання зі стрітболу серед вихованців профтехучилищ. Тепер про це і не тільки більш детально. Відрізало стопу. У Дніпрі 32-річний чоловік потрапив під потяг. Інцидент трапився на станції Нижньодніпровську, районі вулиці Каруни. Потерпілий намагався перебігти залізничну колію перед потягом в неналежному місці. У результаті зіткнення зі складом чоловік залишився живий, проте отримав серйозні травми. У важкому стані його доставили до лікарні імені Мечникова. Там йому діагностували внутрішню кровотечу, перелом кісток, гомілки та струс головного мозку, а ліву стопу ампутували. Наразі стан потерпілого важкий, правоохоронці перевіряють обставини події. Пацієнт одразу поданий до операційної. Лікарями-хірургами проведено зупинку внутрішньочервної кровотечі, діагностовано розрив печінки. Проведено коагуляцію і проведено хірургічні обробки ран кінцівок, ампутація лівої гомілки на рівні середньої третини. Він перебуває в реанімаційному відділенні на апараті штучної вентиляції легень в психомоторному збудженні. Вирізали із автівки. Автотроща сталася поблизу селища Павлівка Верхньодніпровського району. О 4-й ранку там зіткнулися «Опель Астра» та «Опель Кадет». Внаслідок лобового зіткнення загинув водій однієї з іномарок, ще троє пасажирів травмовані. Удар був такої сили, що 24-річного кермувальника рятувальники вирізали за допомогою спецінструменту. Ще трьох потерпілих доправили до Кам'янської лікарні швидкої допомоги. Всі троє постраждалих знаходяться в відділенні анестезіології інтенсивної терапії лікарні швидкої допомоги в тяжкому стані. Ну, стабільному, але тяжкому. Життю їх на сьогодні нічого не загрожує. Ще на 60 ділянках українських дорог відтепер працюють патрульні з приладом Трукам. На Дніпропетровщині нових локацій три – на вулиці Київській у Дніпрі, на Дніпровській у Павлограді та на вулицях Дніпровське шосе і Володимира Великого у Кривому Розі. Усього на дорогах України працюють 117 приладів Трукам. За допомогою них патрульні відстежують порушників більш ніж на 300 ділянках. Про використання приладів вимірювання швидкості повідомляють дорожні. Дорожні знаки. У місцях фіксації порушень стоятиме службовий автомобіль з увімкненими синіми проблисковими маячками. За 45 днів з початку роботи системи відеоспостереження від порушників отримали 52 мільйони гривень штрафів. Швидкість руху в місцях з камерами зменшилася в 5. Плюс 604. Саме стільки нових випадків COVID-19 зафіксували на Дніпропетровщині за минулу добу. Ще 223 людини одужали, такі дані обласного департаменту охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі – 365, а також у Кам'янському, Новомосковську та Кривому Розі. В Україні ж зафіксували черговий коронавірусний антирекорд. Померлих за добу понад 300, а от захворіли 11,5 тисяч людей. Найважчою ситуація залишається в Одеській, Харківській, Київській, Львівській областях та столиці. Тим часом у МОЗ кажуть, нового локдауну поки запроваджувати не планують, аби не зупинити економіку країни. На позачерговому засіданні уряду була прийнята постанова, яка була ініційована Міністерством охорони здоров'я, яка в тому числі вводить певні зміни до наших карантинних обмежень. А саме, ми ввели певні індикатори для територіальних громад, а також для місцевого самоврядування, по яким вони можуть визначати і вводити додаткові, визначати такі критерії небезпеки і вводити додаткові
карантинне обмеження на території свого міста або громади. Нами запроваджується, незалежно від того, з якої країни прибуває громадянин, краще там епідситуація або легше епідситуація, вони всі повинні будуть надати довідку щодо проведеного тестування методом ПЛР не пізніше, ніж за 48 годин. Дніпропетровщина зафарбована в помаранчевий. Відсьогодні в нашій області карантинна зона цього кольору стала офіційною. Особливих змін дніпряни не відчують, зазначають спеціалісти Держпродспоживслужби. Втім, від цього дня органи місцевого самоврядування можуть запроваджувати додаткові карантинні обмеження. Ці додаткові обмеження можуть стосуватися роботи міського транспорту, роботи закладів бюджетної сфери, тобто, можливо, якісь будуть встановлені обмеження щодо режимів роботи закладів, щодо переведення працівників деяких підприємств, установ на дистанційну форму роботи і таке інше. Дистанційне навчання для учнів 5-9 класів, не більше одного відвідувача магазину на 10 квадратів та змагання без глядачів. Вже з 24 березня у Дніпрі діятимуть більш жорсткі карантинні обмеження. Відповідне рішення ухвалили на міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Відтак, масові культурні, спортивні та релігійні заходи проходитимуть із обмеженнями. А от транспортникам рекомендується збільшити на маршрутах кількість машин у години пік, щоденно обробляти салони дезінфікуючими засобами. Окрім цього, пільгами на проїзд можна буде користуватися лише з 10 до 15. Молодші класи та дитсадки працюватимуть у звичному режимі. У міськраді кажуть, такі обмеження ввели через значний приріст захворюваності. Поза минулого тижня у нас зафіксовано 1400 випадків захворюваності, а за минулий тиждень це вже 2300 випадків. Це значний ріст, що говорить про те, що ситуація значно погіршується. Будь ласка, носіть маски, мийте руки, дотримуйтесь дистанції, старайтесь не користуватись громадським транспортом. Не коронавірусом єдиним зростає на Дніпропетровщині і захворюваність на грип та ГРВІ. Вже зараз на більш ніж 40% у порівнянні з минулим роком. А епідеміологічний поріг вперше перейшов позначку 7%. Найбільше хворих фіксують у Новомосковську та Покрові, Петриківському та П'ятихатському районах, зазначають обласному лабораторному центрі. Майже половина захворілих – діти, переважно школярі. Причиною сплеску захворюваності називають збільшення циркуляції низки вірусів, сприятливі погодні умови, а також недотримання карантинних вимог. На кожні 100 тисяч населення області хворіє 2644 людини. І ця цифра щотижнево зростає. Подолали хворобу вже понад 72 тисяч хворих. І також зареєстровано 2218 летальних випадків. На теперішній час в Дніпропетровській області 9330 активних випадків, що сягає 9%. Програму співфінансування ОСББ та ЖБК, яка працює у Дніпрі, найближчим часом планують змінити. Кажуть, це через новий закон про публічні закупівлі. Якщо раніше ОСББ та ЖБК дозволялося напряму заключати договори з підрядниками на суму до 200 тисяч гривень, то тепер доведеться проводити тендери. Зміни до програми співфінансування депутати міськради внесуть вже на найближчому пленарному засіданні. Що саме планують скоригувати? Дивіться в наступному сюжеті. Вже 30 років, як створили ЖБК-306. За цей час, розповідає його голова Катерина Мацієвська, усі ремонти будинку та оздоблення прилеглої території мешканці фінансували самостійно. Цьогоріч за допомогою міської програми співфінансування ЖБК та ОСББ планують відремонтувати дах. Певний відсоток коштів на ремонт дають мешканці, іншу частину виділяють з міського бюджету. Кому надати гроші, визначають під час конкурсу. Нерідко, каже Катерина, у ньому перемагають ОСББ, що зі свого боку пропонують більший відсоток співфінансування.
фінансування. Ізначально, коли ми подавали документи на участь в цій програмі, була процентна ставка. У нас ми подавали 40 для того, щоб пройти конкурс, тому що йде дуже великий конкурс, і не всі в стані, этот процент, который чем больше заявляєш, его освоїть эти деньги собрать. Зміни до закону про публічні закупівлі змусили керівників ОСББ та ЖБК не тільки клопотати про отримання коштів, а й про їхнє використання. Якщо раніше вони напряму заключали договори з підрядниками, тепер будуть змушені проводити тендери. Розібратися самостійно в законодавчих хитросплетеннях виявилося можуть не усі. В прошлом году 330 победителей, з них примерно 250 успела заключить прямые договора, около там 80 условно не успела и тендерилась. Из этих 87 так или иначе не освоили деньги по каким-то техническим своим причинам. Они не справились. Щоб допомогти керівникам ОСББ та ЖБК розібратися в тендерних процедурах, у міськраді хочуть створити нове управління по роботі самоорганізацією населення. Його фахівці допомагатимуть головам ОСББ та ЖБК складати технічну документацію, організовувати закупівлі. А от бюджет для програми співфінансування збільшать. Відсоток, що мають сплатити мешканці будинку, зменшать з 36 до 25, а от для новостворених ОСББ – з 25% до 20%. Ми з початку року можемо запланувати якісь види робіт. Тобто ми будемо розуміти, що нам потрібно заявити, 25% у нас буде така сума, ми можемо предупредити жильців. Керівник ОСББ «Оберіг» Андрій Міщенко розповідає, за 5 років об'єднання змогли оновити електромережі, комунікації, частково під'їзди та прибудинкову територію. З нововведеннями, які пропонують міські чиновники, каже, буде складніше відстоювати інтереси жителів. Нам важче прописувати тендерну свою документацію. Хотя вот управление пишет, пишите нам письма, мы будем их выставлять. Вот. Но, скажем так, принимать и отклонять подрядчиков будет управление. Дальше заключает договор с подрядчиком управления. Мы заключаем всего лишь на свои 25%, вот, согласно этой программе. У змін, які пропонують внести до міської програми співфінансування ОСББ та ЖБК, є прихильники та противники. Наразі тільки 600 міських об'єднань регулярно долучаються до цієї міської програми. Загалом же їх у Дніпрі понад 1500. Чи зможуть депутати міськради проголосувати за зміни у програмі співфінансування, вирішать у середу, 24 березня, під час чергового пленарного засідання. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Попередити і вберегти у Дніпропетровській обласній раді пройшло засідання міжкомісійної робочої групи. Представники трьох постійних комісій – Департаменту освіти, Служби у справах дітей, правоохоронці та медики – обговорили проблему наркозалежності серед підлітків і непоодинокі випадки розповсюдження наркотиків у школах. Експерти кажуть, у групі ризику – юнаки і дівчата 14-17 років. Це найбільш вразливий вік, і в гонитві за новими відчуттями вони часто стають на шлях сам. Саморуйнування. Що планують робити посадовці? Далі в сюжеті. Наркозакладки у дворах житлових будинків, у парках та навіть розповсюдження наркотиків у школах. Наркозалежність серед неповнолітніх набуває загрозливих масштабів, кажуть фахівці. Чи не щотижня до обласної дитячої лікарні доправляють підлітків, які накуфталися пігулок або вживали нарковмісні препарати. Тож, якщо не реагувати, ситуація погіршуватиметься, наголошують в обласному медичному центрі лікування залежностей, де неповнолітні проходять реабілітацію. Тільки в февралі місяці к нам поступило 6 дітей з реанімаційного відділення. Тому великий сигнал для нас. Я ще раз кажу, що это вершина айсберга, айсберг внизу. Это там, где сегодня нужно обучать, рассказывать, говорить с педагогами. Дети поступают именно 15-17 лет. Шляхи вирішення проблеми на Дніпропетровщині шукатимуть члени робочої групи. Туди увійшли представники трьох постійних комісій облради. На перше її засідання також запросили правоохоронців, освітян, медиків та служби у справах дітей. Серед ідей, які запропонували, поширити на всю область проєкт «Шкільний офіцер», який вже кілька років працює у Дніпрі та Кривому Розі. Кажуть, офіцери не лише завоювали симпатії дітей, але й поліпшили статистику суїцидів та наркозалежності серед неповнолітніх. В районі не те, що поліцейського не бачили, ювенала, вони не бачили взагалі ніякого поліцейського. І саме тому і був запроваджений проект «Поліцейський офіцер громади». Ми спочатку вернули дільничого,
А тепер проблема, для того, щоб вирішити проблему, ми пропонуємо вернути ювенала ще й в село, і в містечко. Висловили свою думку представники прокуратури. Переконані, з підлітками треба говорити зрозумілою для них мовою та залучити до цих діалогів тих, хто є для них авторитетом. Повинні бути якісь пропагандистські ролики в тіктокі, в інстаграмі. Це повинні бути відомі спортсмени, якісь відомі люди. Тому що ми, держава і діти знаходяться на різних рівнях. Розумієте, вони повинні це бачити, вони всі візуали, вони дивляться в телефон і з телефону черпають цю інформацію. Ініціатором створення міжкомісійної робочої групи став очільник постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Говорить, з кожним роком наркозалежні молодшують, тому треба об'єднати зусилля батьків, педагогів, медиків, правоохоронців і депутатів. Завдання не лише перекрити канали надходження до неповнолітніх наркотиків, а й показати їм інші життя та інші можливості. Ми дітям повинні предложити альтернативу. Це кружки, спорт і профілактична робота на містах. Тобто виїзди диспансерів в секції, в школи, робота з батьками. Тобто ми повинні упереджати. У робочій групі за тиждень чекають пропозиції від усіх небайдужих. Планують розробити регіональну програму по боротьбі з наркозалежністю та наркоторгівлею серед неповнолітніх. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському триває місячник з благоустрою. Комунальники латають дорожнє покриття, прибирають посипальну суміш із тротуарів та трамвайних колій, порядковують парки, зелені зони та двори, а паралельно прибирають і стихійні сміттєзвалища. Вони не лише негативно позначаються на екологію, але й тягнуть з бюджету додаткові кошти, які можна було б спрямувати на більш нагальні потреби, наголошують у департаменті екології та природних ресурсів. Деталі у наступному сюжеті. Зробити місто комфортним для кам'янчан і притягти до відповідальності тих, хто засмічує Кам'янське. Про це говорили на засіданні постійної комісії щодо поводження з відходами. В департаменті екології та природних ресурсів кажуть, місто з кожним роком стає чистішим. Комунальники прибирають територію не лише навколо житла, а й у балках поблизу з'їздів з мостів. Ліквідовують стихійні сміттєзвалища, які негативно позначаються на екології. Торік на прибирання в різних районах міста витратили понад 4,5 мільйони гривень. Сознательность нашего населения оставляет желать лучшего. То есть свалки имеют циклический характер. То есть это не то, что если мы убрали свалку, то свалки больше там нет. В следующем году вырастает новая. А есть такие места, где свалку приходится убирать там по 2-3 раза в год. У міськраді зазначають, аби мінімізувати кількість таких випадків, до вирішення проблеми зі стихійними сміттєзвалищами долучили поліцію. Зокрема, домовилися про патрулювання ввечері і вночі. Слідкують, аби жителі прилеглих будинків не викидали побутові відходи деінде. Це не лише засмічує місто, а й там часто виникають пожежі. У 2020-му через підпал сміття та сухостою сталося понад 350 займань. Першочергово необхідно підготувати місто, санітарне очищення провести, ліквідувати сміттєзвалища, які виникли за зимовий період. Вулиця Сурська – це є місце, яке граничить територія приватних секторів, жили багатоквартирні будинки, прикордонна також, Криворізька. Тобто ті місця, де є балка. Зазвичай звалища виникають поблизу приватного сектору, хоча і є місця для збирання побутових відходів і компанія, яка їх вивозить на полігон. Мовляв, тут недопрацьовують вуличні та квартальні комітети, переконані у профільному департаменті. Будь ласка, якщо нема договорів, заключіть договір на вивіз мусора. Нестаціоновані свалки, вони тягнуть з бюджету додаткові кошти, які могли б бути направлені на інші, більш нагальні питання. Вони направляються на прибирання такого сміття. На наведення порядку на вулицях Кам'янського цьогоріч передбачено понад 2,5 мільйони гривень. Мальвіна Карапиш, Сергій Солюма, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі визначили місця, на яких вуличні художники можуть малювати, а на яких – ні. Усі правила виклали в меморандумі про вуличне мистецтво. Документ підписали митці, громадськість та чиновники. Головний художник міста Сергій Білий переконаний, у такий спосіб вдасться налагодити діалог з вуличними митцями та визнати стріт-арт частиною міського простору.
29-річний художник Сергій Грес – один з тих, хто брав участь у створенні меморандуму. Хлопець займається мистецтвом майже 13 років, три з яких присвятив вуличній творчості. Він автор так званого «Кварталу мурахоїдів», де майже 10 муралів. Один з них на вулиці Старокозацькій. За словами художника, меморандум – це перший крок до розуміння цінності вуличного мистецтва. Коли людина графіті, то вона не особливо думає за місцевість, за там, як воно вписується в місто, і вона просто бомбить, робить графіті, не думаючи, як воно буде з іншими будівлями створюватись, як воно буде з'єднуватися. Але коли художник розвивається і починає займатися стріт-артом, він вже займається тим, що вписує. Тому стріт-арт, він більше для людей. Головний художник Дніпра Сергій Білий каже, вуличне мистецтво суперечить правилам благоустрою. Через це існував постійний конфлікт між вуличними митцями та владою. І от тут появився меморандум, цель которого этот конфликт снизить, и в котором описаны некие правила, при соблюдении которых художник понимает, что его рисунок в том или ином месте может прожить дольше. Он не говорит, что рисовать, как рисовать, он указывает лишь только где, ну и на каких поверхностях. Це не стоїть робити. Згодна із правилами меморандуму і художниця Людмила Кирилюк. Вона створює мурали на фасадах багатоповерхівок. Дівчині належить Ейфелева вежа на набережній Перемоги, Морозово на Слобожанському проспекті та дівчина у вінку на житловому масиві Фрунзенський. Спочатку меморандум, тому що нові правила сприймаються як обмеження погано. Але тому що це буде допомагати людям об'єднуватися і щось покращувати, це добре. Текст меморандуму опублікований на сторінці Сергія Білого у Фейсбук. Документ не має юридичної сили, тож це радше рекомендації для художників. Згідно меморандуму, не можна малювати на пам'ятках архітектури, цегляних або кам'яних поверхнях, зупинках та будівлях і спорудах, які є частиною містобудівних ансамблів. Зокрема, мурал розташований на фасаді дому на Жуковського 2Б, намальований всупереч правилам. Этот мурал расположен на фасаде здания, которое является памятником архитектуры. Это стиль конструктивизма начала 20 века. Это очень, таких зданий в городе очень мало. Завдяки меморандуму у Дніпрі планують привести вулиці міста до єдиного стилю. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Таланти, їхні прихильники повертаються. Обласний дитячо-юнацький фестиваль «Зет-Ефір», організатором якого була і залишається Дніпро-ОДА, відновлює свою роботу. Це буде вже третій його сезон. Відбір за участю професійного журі проходитиме по всій області у два тури. Так, перший у режимі онлайн з 22 березня до кінця травня. Другий тур – восени 2021 року. Учасників не обмежують у прояві здібностей. Це можуть бути як вокальні, танцювальні, так і акробатичні. Акробатичні номери. Нагадаємо, фестиваль триває протягом 2 років – з 2018 по 2019. На культурних майданчиках області цей проєкт зібрав майже 50 тисяч творчих дітей. Детальніше з умовами конкурсу можна ознайомитися на офіційних сторінках, соціальних мережах, Instagram та Facebook. Вам потрібно як учаснику зареєструватися та мешкати у Дніпропетровській області. Вам повинно бути від 5 до 16 років. І також ми розділимо учасників на дві категорії. Молодша – це від 5 до 10 років, і старша категорія – від 11 до 16 років. У цьому році ми будемо виступати у 4 жанрах. Це вокальний, інструментальний, танцювальний та оригінальний. Театральний жанр, на жаль, ми будемо у цьому році пропускати. В нас дуже багато творчих дітей, і ми не зможемо усіх оцінити дистанційно. Медалі національної першості плавці Дніпропетровщини вибороли зо 20 нагород на юнацькому чемпіонаті України, який відбувся в Харкові. Як повідомляють обласному управлінні молоді та спорту, у здобутку наших спортсменів 9 золотих, 7 срібних та 6 бронзових медалей. Зокрема, відзначилася 12-річна плавчиня Тетяна Афанасьєва. Вона завоювала 4 золота на різних дистанціях. В індивідуальному заліку нагороди збирав і Микола Котенко.
Гриценко. У хлопця бронза на дистанції 100 метрів, на спині – золото на 100-метрівці баттерфляє. На чемпіонаті зібралися учасники із 24 регіонів. Збірна Дніпропетровщини представляли 30 плавців. У Дніпрі триває 65-та ювілейна міська спартакіада серед закладів профтехосвіти. Організатори вже визначили переможців у двох видах спорту – настільному тенісі та гімнастичному триборстві. 23 березня стартували змагання зі стрітболу. На старт турніру вийшли 6 команд. Хто зі студентів влучніше кидає м'яча у баскетбольний кошик, бачив наш В'ячеслав Куліш. Свисток судді і матч розпочинається. На майданчику все відбувається швидко. Перший кидок по кошику, боротьба під щитом і бурхливі емоції гравців. Один з кращих на баскетбольному майданчику – 18-річний студент Антон. Хлопець грає в стрітбол зі школи. Каже, захоплюється цим видом спорту. Ми з вулиці, хлопці, більше граємо. На вулиці, в залах мало тренуємося. Тому зимою у нас гральний сезон закритий містами. Періодично, коли є можливість, збираємося де-небудь, а так… А вот сейчас опять начали играть. Мы разбиваем, кто против кого играет, защищается. Вот. А все остальное уже по ходу игры. Особой тактики нет. То есть пару приемов, которые, в принципе, стандартные в баскетболе и все. А ось його ровесник і опонент Богдан на цих змаганнях зі стрітболу вперше. І хоча поки виходить не все, юнак говорить, йому до вподоби швидкість і ритм самої гри. Чесно, я перший раз виїжджаю на такі соревновання, для мене це нонсенс. Я стараюсь, до цього ходив на баскетбол, старався. Команда так же сама у нас новая, то есть мы пытаемся как-то сыграться более-менее. То есть я сам Динато здесь начал учиться, поэтому я думаю, в следующий турнир будет мощнее, будем готовиться. То есть в этом, может быть, не займем первое, но все равно будем хотеть стараться. Як правильно зіграти у тому чи іншому епізоді, гравцям підказують тренери. Проте зізнаються, через карантин не вийшло, як слід підготуватися до турніру. В защиті зіграти, в нападенні не потеряти м'яч, не зробити пробіжку, двойне введення. Тут багато установок на ігру. Несколько разів в неділю ми збиралися, тренувалися, все особої підготовки. Боже, так це всього 2 тижні. 2 тижні, як ми з карантину вийшли. Цьогоріч змагання зі стрітболу зібрали 6 команд. Переможців оберуть спочатку на групових стадіях, а потім у стикових матчах. Загалом у студентській спартакіаді 10 різних видів спорту. Вже пройшли у нас змагання з настільного тенісу, з гімнастичного триборства. Ще ми плануємо провести волейбол жіночий, волейбол юнацький, легку атлетику серед юнаків і дівчат. Також ми проводимо такі популярні у нас ігри «Козацька наснага» і «Гирьовий спорт». Спортивні перегони студентів стартували ще у лютому і завершаться у травні. За підсумками змагань, найкращий навчальний заклад представлятиме місто на обласній спартакіаді. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Засніжило. 23 березня погода вкотре здивувала дніпрян своєю мінливістю. Вночі вулиці міста покрилися снігом, а температура повітря впала нижче нуля. За словами синоптиків, зимові опади жителі Дніпра спостерігатимуть майже впродовж усього тижня. Та вже в останні дні березня на вулицях міста запанує справжня весна. Починаючи з 24 березня, очікується вплив південного циклону, який буде переміщуватись на східну частину Чорного моря, Кавказу, в північно-східному напрямку. Очікуються невеликі місцями помірні опади у вигляді дощу і мокрого снігу. 27 березня опади припиняються, вночі мінус 2 плюс 3, в день 5-10 градусів тепла. Такою була остання інформація випуску. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!